В ефірі програма «Ваш консультант». Тема випуску – профілактика гострих кишкових інфекцій та харчових отруєнь. Гість студії – санітарний фельдшер Вікторія Мартиненко. Я вас вітаю в нашій студії. Сьогодні будемо говорити про харчові отруєння та гострі кишкові захворювання. Так? Яка ситуація у нас в Южному щодо цього? Ну, на даний час поки що ситуація стабільна. Вона, як завжди, піднімається... Це питання більше на літній теплий період року. І в наше місто специфічне, в нас ще будуть відпочиваючі. От по статистиці минулого літа, я вже говорила, в червні у нас було 13 випадків кишкових захворювань, а у серпні 136. Тобто це те, що нам ще населення нашого міста збільшується в кілька разів. Наше місто взагалі досить благополучне за рахунок того, що в нас централізовано цілодобове водопостачання, каналізування, і нема там вигрібних цих кірниць, ями, нема таких кірниць. Так що, в принципі, для того, щоб запобігти виникненню таких захворювань, все як. Елементарна інформація, елементарна обізнаність людей і повага до себе. То, що коли ліквідували, реорганізовували, потім ліквідували Державну санітарно-епідеміологічну службу, то всю відповідальність за якість харчових продуктів, за їх виготовлення, доставку, реалізацію, все це було покладено на власника, керівника підприємця. Про перевірки поки що діє моніторинг, ніхто ніякі перевірки не здійснює, тому я хочу чуть-чуть поговорити про те, які засоби, ну що ми можемо зробити для того, щоб наше місто і надалі було благополучне з цього питання. От що таке харчові отруєння? Це гострі, іноді хронічні захворювання, які виникли внаслідок вживання в їжу, який відбулося масивне розмноження мікроорганізмів і накопичилися токсини життєдіяльності цих мікроорганізмів до рівня патогенної дози. Харчові отруєння бувають мікробної і немікробної природи. Мікробні – це то, що якщо попали мікроорганізми, немікробні – це отруєння грибами, немікробні – це отруєння рослинами, наприклад, якщо проросла картопля, ну, коли вони стають тимчасово отруйними. Отруєння отруйними домішками, цинком, свинцем, міддю, миш'яком. Тобто це все, ми зараз будемо і на тому, і на тому чуть-чуть увагу звертати. Значить, отруєння в харчових продуктах можуть бути і бактерії, плісневі, дріжджі, віруси, різні мікроби. Енергію мікроби отримують для життєдіяльності шляхом окислення. Є мікроби, значить, шляхом окислення органічних речовин. І виходить, так, я просто не хочу сильно туди вдаватися, коротко. Є мікроорганізми, яким для життєдіяльності потрібен кисень, аеробні, і є мікроорганізми, яким для життєдіяльності не потрібен, ну, їм взагалі треба в безкисному просторі розвиватися, анаеробні. Це ті, що розвиваються щільно в глибині тканин, щільно закритих, наприклад, банках, це то, що от у нас ботулізм. Вони, в принципі, одна з одною не конфліктують, ті види мікроорганізмів, а навіть доповняють і допомагають, якщо от візьмемо м'ясо. На поверхні м'яса розвиваються мікроби, яким потрібен кисень. В глибині розвиваються мікроорганізми, ну, наприклад, яким кисень, ну, заважає розмножуватися, анаеробні. Коли купляємо м'ясо, якщо ми його не помили, або купили вже там в місцях, де нема холодильного обладнання, на сонці, на жирі, то явно, що вони там, ну, будуть. І коли ми це м'ясо починаємо різати чи перемелювати в фарш, то мікроорганізми аеробні попадають всередину,
забирають кисень, який їм треба для живлення, і цим самим розмножуються і створюють умови для розмноження і анаеробних мікроорганізмів. От, зрозуміло. Ну, а є якісь спеціальні умови, так, для продуктів? Ну, для кожного, от самий більш, ну, мікроорганізми, от ми вияснили, вони не можуть, їм потрібен, або не потрібен кисень, температура. Тобто для їх розвитку, розмноження, розповсюдження теж є якісь параметри температури. Якщо, ну, на кожному взагалі продукті написано температура зберігання. Якщо температура зберігання вище, значить це вже йде порушення режиму зберігання і вже викликає, ну, небезпеку цього продукту. Потім це ще вологість. Якщо сильна вологість, то теж сприяє розмноженню мікроорганізмів. Тому таким чином продукти, які сухіші, що краще зберігається, сухе молоко, сировялені, сирокопчені там вироби, тож там зменшено кількість вологі. Наявність солі, наявність цукру. Ну, це такі. Я просто хочу проговорити про наше місто і про людей, про наших, про мешканців нашого міста, які є досить грамотними. І я думаю, що вони теж можуть про в інтернеті подивитися, як, які продукти, температуру зберігання чи на упаковці. Значить, перше, відповідальність за зберігання, доставку, реалізацію продуктів несе власник. Людина, яка реалізує продукцію, повинна проходити медогляд. Тобто ми маємо право спитати, як споживач, як мешканець, де ми купуємо продукт, чи ви проходили медогляд, і, в принципі, можемо навіть запитати, показати медичну книжку. Це має бути. Документи, які посвідчують якість, тут чуть питання, ну, має бути товарно-транспортна накладна, і там указується тільки вага і дата доставки. А ще якісь має бути документи до цього? Ні, поки що я не можу, тому що зараз в законодавстві проходять зміни, і на імпортні продукти можуть бути висновки, якщо вони імпортні. Значить, продавець, торгівля має здійснювати в місцях, які відведені для торгівлі, тобто, ну, магазини, ринки. На ринках, наприклад, є ветеринарна. Санітарно-ветеринарна лабораторія, служба, яка здійснює контроль, нагляд, наприклад, за тим же вмістом нітратів в овочах і фруктах. Тому якщо купляти на ринку продукцію, то це хоча б гарантує, що вони перевірені і де перевищені вміст нітратів, не допущені до продажу. Все, що реалізовується на території міста Южного, ветеринарно-санітарна служба не перевіряє. Це перше. Друге, стихійна торгівля – це таке питання нашого міста. Я не можу сказати, що там реалізується продукція дешевше, як на ринку. Чи, ну, напевно, що комфортно. Ну, теж треба розуміти, що якщо ви купуєте продукцію на стихійному ринку, ви берете відповідальність повністю на себе. На стихійному ринку, можна попросити якийсь документ? Ну, можете попросити, не факт, що вам дадуть. На ринку продавці дуже люблять, ну як не люблять, вони виставляють вітрину. В принципі, продукти, які цілий день простояли на сонці, вони не можуть бути вже безпечно спожитими в їжу. Тому грамотні деякі підприємці, я зараз не знаю, ну, раніше в нас було, ми вимагали муляжі. Тобто, наприклад, баночка майонезу така, там щось, щоб її вітром не викладаються муляжі, а продукти, які реалізуються, вони десь, ну, знаходяться в холодильнику при температурі, яка дозволяє їх зберігання. Але ж на стихійному ринку, ну, нема холодильників, так? Зараз так, нема холодильників. Далі, ще я б дуже би хотіла поговорити про молочну продукцію, яку реалізують в бутилках, які були в використанні, були в пластикових бутилках. Взагалі ці бутилки одноразові, а вони виготовлені для реалізації напоїв. І доки туди не поступає кисень,
то вони не вступають в реакцію з тим, що знаходиться у цих пляшках. Не говорячи вже про те, що цю бутилку, пляшку вимити дуже трудно. І ніхто не знає, за яким разом вона вже використана. По взагалі молочну продукцію дозволено реалізувати в скляній посуді. В баночках, так? В баночках, ну не в пластику. І то, що, ну всі ми знаємо, звідки беруться ці в основному пластикові бутилки. В літній період в нашому місті дуже часто вже почала здійснюватися торговля м'яким морозивом. Щоб ви розуміли, для того, щоб помити апарат, м'яке морозиво раніше було на санітарні правила для реалізації м'якого морозива були такі ж, як і для санітарні правила для кондитерських цехів. Тобто це було в одних санітарних правилах, там дуже жорсткі умови того, що це молочна продукція, це середовище поживне для мікроорганізмів, де вони попадають і дуже швидко розмножаються і накопичуються. І це продукт в основному дитячого харчування. Точно так же, як молочні коктейлі, які реалізуються теж по місту. Для того, щоб установка повинна митися дуже ретельно з використанням дезінфекційних засобів. Як часто? В кінці кожного робочого дня вона повинна митися. Продукція теж повинна зберігатися, ці інгредієнти ж в холодильнику, наприклад, для молочних коктейлів. Продавець має мати медичну книжку, він має бути пройдено медичний огляд обов'язково, тому що це все йде ще й через руки. Кишкові інфекції – це хвороба і брудних рук. Що продавця? Треба в перчатках працювати? Ну, навіть якщо продавець буде працювати в перчатках, ну, буде реалізувати під сонцем, чи десь в якомусь пристосованому приміщенні, то і мити в громадському туалеті установку для м'якого морозива чи для коктейля, чи навіть в домашніх умовах. Взагалі завжди існувало правило, все, що планується для реалізації, не може бути виготовлено в домашніх умовах. Оце наші ще дуже питання, так як у нас пляжне місто, торгівля на пляжах. Теж повинні... Які от мають бути умови, наприклад, в цих МАФах, які зараз? А, в МАФах вони отримують дозвіл на реалізацію продукції в заводській упаковці. Угу. Якщо там нема централізованого, якщо там нема води, водопостачання, раковини для миття рук, то вони можуть реалізувати тільки в заводській упаковці, не пошкоджуючи її. Тобто то, що в нас ріжуть хліб, ріжуть ковбасу, там, де нема можливості помити руки, нема можливості помити ту же дошку і ніж, це теж йде порушення. І не говорячи вже про стихійну торгівлю на пляжі, коли от всі ці пиріжки, які розносять зранку до вечора під сонцем. Це, опять же, продукція, яка виготовлена в домашніх умовах. В домашніх умовах, тому ви самі несете відповідальність за своє здоров'я і за здоров'я ваших близьких, коли ви її купляєте. У нас в літній період ще може бути... У нас не раз виникало питання картопляної хвороби хліба. Картопляна тягуча хвороба хліба – це коли всередині хліб розм'якає, такий називається тягуча, що неприємний запах отримує. І це відбувається тоді, коли зерно попадає зараженою цією картопляною паличкою, картопляною. І коли ще дуже висока температура, як можна забезпечитися? По-перше, хліб повинен реалізовуватися в один ряд. Він не повинен бути, особливо літом, горкою стояти. На стелажах один ряд. Ця картопляна паличка не любить кисле середовище, тому і дома можна хлібниці протирати розчином оцту. Ну і в магазинах теж не помішало би.
Тобто один на одних хліб не можна класти? В магазинах не можна. Ми колись... Я не знаю зараз, які вийдуть санітарні правила, але коли хліб в жару складається один на один, там теж чуть і циркуляція повітря, і температура. При високій температурі він починає запрівати, нагріватися і... Тоже може стати поживним середовищем для розвитку таких мікробів. Ще хочу застерегти від вживання консервів домашнього виготовлення, особливо які герметично закриті кришками, герметичними. Оце є дуже великий ризик захворювання ботулізму. Точно так же ботулізм в'яленій рибі теж може бути. А от влітку розпочнуться кавуни дині. Як тут застерегтися? Кавуни дині, опять же, застерегтися можна, коли купляти на ринку, і коли у продавця, продавець може пред'явити висновок ветеринарної експертизи, де вказано, які там вміст нітратів. Угу. Ну, в будь-якому випадку, якщо буде перевищувати, то не допустять на ринку до продажу такі. А от те, що вони цілий день теж на сонці, чи це нічого? Вони просто нагріваються, ні, це нічого. Сухі гриби, сушені гриби, коли купляєте на ринку, то краще, не краще, а раніше були заборонені сухі гриби пластинчаті. То, що до пластинчатих всі самі такі отруйні гриби, як бліда поганка, мухомори, вони пластинчаті. І коли гриб засушується, то він втрачає форму і дуже трудно приділити. Що це. Тобто до продажу на ринку сушені гриби допускалися тільки трубчаті. Угу. Отакі. Так. У нас на пляжі підприємці звертаються, щоб прийти якісь... аналізи здати. Я не можу зараз давно це коментувати, тому що я сподіваюся, що... Ну, є така практика взагалі? Є така практика, продавці вже приходять медогляд. І краще, ніж торік. Краще, ніж торік. І вже починають діяти деякі чуть-чуть... створена от Держпродспоживслужба. Угу. Люди, які, продавці, як продавці-підприємці, які зацікавлені в тому, щоб працювати довший час, не просто прийти і зберегти свою репутацію. І в місті, так як у нас місто маленьке, всі одно знають, то вони зацікавлені, щоб бути впевненими, що їх продавці здорові. Mm-hmm. То, що воно може появитися, дуже багато, я не кажу, що в нас багато випадків туберкульозу, але багато виявляється іменно під час медоглядів. Mm-hmm. Якщо раніше люди проходили медогляд перед тим, як піти на роботу, то зараз це... Зараз розпочинаються влітку табори, там якось проходять? Табори, медогляд? Так, там проходить, там повністю пройдений медогляд. Угу. От буде прийомка таборів завтра, 1 і 2. Медогляд пройдений, і вони навіть заключили, вже другий рік у нас така практика, другий рік підряд табори заключають договір на відомчий лабораторний контроль. Тобто керівники цих закладів зацікавлені все-таки здійснювати ще такий лабораторний контроль, перевіряти готовність харчових продуктів, своїх виробів і змиви чистота. Угу. А яка це взагалі процедура? Ви приходите, берете якісь... Так. Це лабораторний центр. Коли заключається угода, підприємець сам вибирає, на що, чи це якість проведення прибирання, змиви, чи якість дезінфекції, як, наприклад, стомат-кабінети нашого міста, майже всі заключили теж договір на якість дезінфекції, як вони обробляють, як стерилізують свої
свій інструментарій. От вони пишуть заяву, ми співпрацюємо, приділяємо на яку, що вони хочуть, і потім виходимо і проводимо лабораторне дослідження, результати видаємо тільки їм для їхнього внутрішнього користування. Це була програма «Ваш консультант». До зустрічі на каналі Южницького телебачення.